У 2012 році у Дрогобичі створили спільне україно-словацьке підприємство з дуже цікавою назвою – ТЗОВ «Еко КМГ». У місті вже існувало одне КМГ – комунальне підприємство «Комбінат міського господарства». КМГ знайшов невідомо як, де і чому словацьку фірму, інвестора, агропелет, спільно з якою створює ТЗОВ «Еко КМГ». У новоствореному підприємстві 49% частки належать КМГ. 51% агропелет. Від так самого початку заснування спільного підприємства комбінат міського господарства перебуває у невигідному становищі, маючи всього 49% частки. Згідно з інформацією порталу «Юконтрол», керівником підприємства «Еко КМГ» та кінцевим бенефіціаром є громадянин Словаччини Тібор Берсік. Також пан Тібор Берсік має стосунок ще до 4 інших підприємств, одне з яких ТОВ «Сім Еко» зареєстроване у Сімферополі, а підприємство «Полігон твердих побутових відходів», де він є керівником та підписантом, засновниками є Сімферопольська міська рада. Ось такого цікавого інвестора знайшли собі у Дрогобичі. А що було далі? 1 жовтня 2013 року комунальне підприємство «Комбінат міського господарства» передає як статутний внесок до ТЗОВ «Еко КМГ» наступне комунальне майно. 29 огорож контейнерних майданчиків, 442 контейнери, а також 9 транспортних засобів, 8 сміттєвозів та 1 бульдозер. Цього ж дня ТЗОВ «Еко КМГ» передає в оренду комунальному підприємству «Комбінат міського господарства» зазначені сміттєвози, які ще день перед тим належали останньому. Комбінат міського господарства бере на себе зобов'язання сплачувати орендну плату. Цікаво, що підписує ці документи тодішній керівник КМГ Галина Яців. Але зрозуміло, що без подачі влади ніхто би таке самовільно не робив. Абсурдна ситуація. Комбінат міського господарства орендну плату за свій ще донедавна транспорт не платило. Тому ТЗОВ «Еко КМГ» подало позов до суду з вимогою сплатити заборгованість. І ось зовсім нещодавно, 25 травня 2017 року, господарський суд Львівської області виніс рішення і зобов'язав комунальне підприємство «Комбінат міського господарства» повернути на користь ТЗОВ «Еко КМГ» 8 сміттєвозів та 1 бульдозер, а також стягнути з комунального підприємства КМГ на користь ТЗОВ «Еко КМГ» 479 040 гривень. Відтак Дрогобич повинен передати весь транспорт, який вивозить у місті сміття, підприємству, над яким фактично немає контролю. Якщо Дрогобич втратить всі сміттєвози, як тоді вивозитимуть сміття? Водночас КМГ теж писало позовні заяви, але ці дії за суттю були безрезультатними, окрім заяви в поліцію. Через 2 роки після створення спільного підприємства, 19 березня 2015 року, до Дрогобицького відділку поліції надійшла заява директора КП КМГ про те, що ТЗОВ «Агропелет» не внесло кошти до статутного фонду новоствореного спільного підприємства ТЗОВ «Еко КМГ» у розмірі 200 тисяч гривень, чим порушило закон України про господарські товариства та не виконало інших зобов'язань. Тобто інвестор навіть не спромігся виконати взяті на себе зобов'язання у повній мірі. В останньому документі за цією справою, який вдалося знайти у єдиному державному реєстрі судових рішень, йдеться, що слідчий закрив справу, але суд, розглянувши скаргу, поновив провадження. Однак в цій ухвалі мова йде вже про статтю 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство», а це заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Що цьому передувало? Свідомо чи ні, але саме депутати міської ради створили ґрунт для цієї ситуації, бо рішенням Дрогобицької міської ради номер 735 дозволили передати комунальне майно до статутного фонду «Еко КМГ» 8 сміттєвозів, 1 бульдозер та інше майно. А тепер переконайте, що все це відбувалося без згоди депутатського корпусу та керівництва міста. Звичайно, що вони все знали. Тоді міським головою був пан Радзієвський. Серед депутатів, які голосували, є й ті, які зараз сидять у депутатських кріслах. Тож на черзі апеляція та продовження розслідування кримінального провадження. Коментуючи цю історію, міський голова Тарас Кучма закликав не панікувати і запевнив, що Дрогобич та дрогобичани вийдуть з цієї ситуації переможцями. Можна лише позаздрити такому оптимізму. Не вирішить, тому що вже такого майна і такого вже фактично немає. Ми себе перестрахували і зараз ведуться дії для того, щоб такого не сталося. Воно є у власності і не може бути у власності КМГ, наші адвокати і наші, іде судовий процес. Я би не хотів під час судового процесу коментувати дані рішення. Але факт залишається фактом. Дрогобич на дорозі, що може призвести до втрати контролю над вивезенням сміття з міста. Сподіваємося, сміттєвого колапсу вдасться уникнути. Всі матеріали до відео взяті з відкритих джерел порталу «Юконтрол» та єдиного державного реєстру судових рішень.